Друзі, привіт! На Сігеті жахлива спека, Сігет у самому розпалі, а я, як і обіцяв, розповідаю про дві головні сцени Сігета. Починаю з другої за величиною, це сцена А38, оце величезне шатро, яке ви зараз бачите за мною. Воно названо за ім'ям одного з найстаріших клубів Будапешта, і разом з головною сценою це та локація, на якій, потрапивши до фестивалю, ви ризикуєте, власне, весь відведений вам час фестивалю і провести. Тому що головна сцена ІА-38 – це така собі вісь фестивалю, локації, довкола яких фестивальне життя обертається. А, власне, перш ніж помандрувати трошечки всередині цього шатра, зараз там нічого не відбувається, тож ви взагалі зможете роздивитися, що там є, чого там немає, пропоную трошечки послухати концерт. Вельми таки, думаю, крутий концерт, який відбувся нещодавно на цій сцені. Це був концерт американського гурту Yes Sayer, який зібрав тут не дуже велику за мірками Сігета, але дуже теплу, люблячу і прихильну до них аудиторію. От ми всередині того ж самого шатра, вже порожнього. Дуже круто, що це крита, це одна з небагатьох критих локацій на Сігеті, тому що є навіть таке прислів'я серед тих, хто сюди їздить давно, що Сігет без дощу – це не Сігет. От так вже і було. Тут була і спека, тут було дощ, всі кліматичні умови, які захочете, можна отримати на цьому фестивалі. От ви бачите, що незважаючи на те, що це таке імпровізоване шатро, насправді це крута сцена, де відбуваються виступи не менш важливі, ніж ті, що є на головній сцені. І вона дуже містка, вона може вмістити в себе велику кількість прихильників тих чи інших гуртів. Тут зараз відбувається саундчек, направду не знаю, чий саме, але можете трошечки роздивитися, що тут також гора професійної апаратури. І, ну і, власне, це така, це не другорядна, це одна з двох головних сцен, я б сказав. Все, востаннє на неї дивимось і йдемо до виходу. Зараз будемо дивитися на головну сцену. Ви подивилися уривок з виступу епатажного британця, що зветься Youngblood, і от на його концерті було справжнє божевілля. Вибачте, що я так часто використовую цей вислів, але для Сігету це часто вірні саме ці два слова. І якщо бачили, я знімав це з дальньої точки, бо під сцену було пробитися неможливо, та й трохи небезпечно для життя, тому що прихильники цього виконавця були не менше епатажні, ніж він сам. А ми зараз вже наближаємось до головної сцени, от і зараз можна вже побачити збоку. От бачите, це величезний такий, не знаю, короб у брендингу Сігета. Зараз, коли ми за нього зайдемо, перетвориться на головну сцену, де відбуваються всі головні музичні перформанси фестивалю. І, направду, от це такий невеликий тізер, перш ніж ми не зайшли на площу. Друзі, це не просто фестивальна локація, це не просто якась галявинка перед сценою. Це фактично стадіон. Сігетський стадіон, і кожен, хто тут виступив, власне, на цій сцені, може сміливо казати, що саме стадіон він не зібрав. Хедлайнером першого дня тут був Ед Ширан, і ви просто собі не уявляєте, цей стадіон, мені здається, простягався от десь ген-ген до самого кінця острова. І я, як людина, що вперше потрапила і на Сігет, і на цю сцену, була вкрай здивована, тому що, ну, такої концентрації людей не здається, такій відкритій площі, вели відкриті території. От ви бачите, оце вже все починається, та локація, власне, перед головною сценою. Уявити собі було важко. Важко там було знаходитись, важко було дихати, важко було вижити, але мені вдалося. От ми бачимо велику сцену, а зараз прогуляємось цією локацією більш детально. От тільки-но ви бачили уривок з виступу гурту The 1975, який нещодавно, до речі, виступав і в Києві, і, звісно, тут вони були на головній сцені, а я відійшов цією галявиною, цим, як я вже сказав, стадіоном подалі, аби ви могли оцінити масштаби. От тут колесо, яке присутнє практично на всіх фото і відео, які робляться з Сігету, а от ви можете побачити, наскільки це дійсно велика територія, і що тут відбувається, і що тут насправді тут багато активності.
пандустей і крім сцени, хоча, звісно, ввечері все орієнтовано на неї. Це місце, де виступав, як я вже сказав, Ед Ширан, де виступав Франц Фердінанд, Фу Файтерс, 21 Pilots. Всі головні події Сіга та всі головні виконавці будуть присутні саме тут. Ну, а зараз тут просто така чилова зона, бо тут є трохи дерев, тут є трохи тіні, а на Сігаті, як я вже сказав, аномальна спека, про що попереджають постійно ці екрани. Я думаю, вам здалеку не видно, але ви можете побачити, що тут розпилюється така холодна вода, аби люди не отримували теплового удару, що тут цілком насправді у цих умовах реально. Ну, що сказати, на цій сцені постійно насправді щось відбувається вже з другої половини дня, коли починаються виступи, там вже прихильники займають місця десь попереду, і тут, крім цього, відбуваються круті активності. Наприклад, тут був Джейн Годел виступала, це захисниця живої природи, і за анотацією Сігата, з якою я абсолютно згодний, отримала таку кількість нагород, що їх немає сенсу вже навіть і перераховувати. От їй Сігат, їй палкій промові про захист живої природи, про важливість того, щоб ми оберігали ту єдину планету, на якій живемо, Сігат приділив, власне, велику сцену. Це на 10 хвилин стало її таким, не знаю, спічем у форматі TEDx, і це було безпосередньо після виступу одних з хедлайнерів Франц Фердінанд, які, ну, уявіть собі, практично були на розогріві в екологічної активістки. Це, я вважаю, дуже круто. Крім того, тут відбуваються і чисто фанові речі. Наприклад, тут буде відбуватися славетна така вечірка, не знаю, вечір з прапорами усіх країн відбуватиметься саме тут. А обійдемо тут трошечки, подивимось з іншого боку ближче на локацію під сценою. Тут також вчора відбувалося glowstick party. Всім роздали такі красивенні палички і під виступ нідерландського діджея Мартіна Гаррікса це просто перетворилося на одну величезну і красивезну дискотеку. От, власне, вже збираються люди. Я, направду, зараз не пам'ятаю, на що саме вони збираються, бо зайнятий тим, що пишу це відео для вас, а не готуюсь до якого-небудь концерту. Але бачите, вже саме по собі, от тільки оця локація під сценою, вона вже величенька, багато вміщує. А в моменти головних виступів, як я вже сказав, оце все повністю вщент всіяно людьми, які розділяють, не знаю, одні смаки, одні цінності, приїхали з однією ці самою метою. І оця сігетівська єдність, от бачите тут гасло Сігету, «The power of our diversity unites us». Сила нашої несхожості, сила нашого розмиїття нас єднає. Направду, мало що цьому сприяє єднанню так сильно, як це робить, і так ефективно, як це робить музика. Власне, десь тут завершу нашу розмову про Сігет. Побачимось у наступних випусках, розкажу, що Сігет важливий, і Сігет існує не одними тільки цими головними сценами, а має купу паралельних програм, про які також варто пам'ятати, і варто вже, коли їх собі відзначив, бути готовим до того, що доведеться розриватися, бо крутих подій надто багато. Все, бувайте!